так по центру можеш попробувати, там зверху взяти. Бо вона вже, бачиш, у неї вже смайлік там, два ока і... Я бачу, що вона вже. Під вогнем. Нормально, по центру пошла, пройшла. Ідемо дивитись. Звичайно, 5.45 українське бронебійне. З 25 бронебійне, приблизно як з 5 звичайне, грубо кажучи. Угу. Воїнці. Ну так, звісно, шикарно.